Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, хочу вітати вас сьогодні усіх воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішня недільна служба, це в першу чергу ми з духовенством молилися, дякуючи Богу, подякували Богу не лише за прожитий тиждень, день, ми подякували Богу за те, що Він показав, наскільки Він любить нас, парафіян цього святого храму. Я спеціально роблю паузу, щоб ви цьому смислі нас Бог любить. І ще раз скажу, нас Бог любить. На протязі цього тижня відбулися події тут поряд. За них всі пишуть, я їх буду аналізувати, для цього є фахівці. Ми маємо право на свої різні думки, але думка, яка прозвучала цієї людини, що спочатку хотів захватити собою. Ну, ви розумієте, ситуація, неважливо, як у нас скінчилося все, звичайно, як друга історія, сам прецедент, саме, що б тут могло відбуватися, історія пов'язана з цим, для слабовірних, скільки спокусу, що думати, говорити і так далі, і так далі. Історію ж можна розкрутити, як кажуть, з мухи можна зробити слона, все те, що відбувалося, але наскільки серед лучан є праведники, свідчить ось таке історія, яка на ній показала безпрезі влади. Тому що приходять, не допустив, щоб він зайшов сюди, не допустив, щоб якісь відбувалися події, не допустив, щоб загинули люди, навіть ті, які вовтовості, не допустив там ніяких неприємностей, все так активно йому прийшло. І тоді нагадується слова, якщо не Господь береже місто, то даремно трудиться слово Божа. Якщо не Господь береже, нічого не буде. Якщо Господь береже хоча, то влада виявилася смішною, комічною. Хотіли зробити якесь дійсно, чи це театр. Нічого не було біля театру, це відбувалося. От я уявляю, що сьогодні карантин, клоуни були всі на площі перед театром. Ми тільки сиділи біля телевізора, хвилювалися, адреналіну було багато в нашому тілі, але все спостерігали, але я в даному випадку знову повернувся до храму, Господь любить нас, любить Волинь. Це завдячуючи вам, стоящим в цьому храмі. Я не буду говорити про те, що це Родина там, Україна. Ні. Вам, отим, хто до кінця вистоює тут, в храмі, на молитві. Вам. От сила вашої молитви. Тому що інколи ви говорите, а що від мене залежить? А що я означаю? Та помолився, не помолився, сходив, не сходив. Результати, ви це подивіться. Не якісь інші аспекти. Не нехай займуться фахівці. Ви на цей момент життя подивіться з іншої сторони. Значить, молитва ваша чута Богом. Бог, чуючи молитву, не дав цього поругання в цій історії. Вона ж могла так розвиватися, чи ні? Ну, могла б розвиватися, могла. Людина серйозно заявила, які його були думки, які наміри. І уявіть собі, якби Господь попустив. Але Господь не попустив, тому що є серед нас праведники. До чого це заохочує? Не розслаблятися, а навпаки, ще ставати більш бадьорішим. Це Господь укріпив нас, наскільки ми, перебуваючи в цьому храмі, повинні говорити, перебував на молитві.
молитовному стоянні. Я молився, я спілкувався, я просив, я не літав в думках, як часто буває людина стоїть у храмі і літає, хто знає, де думками, хто про що думає, вирішила купу питань, телефон гляне, там дзвонить, ще забув поставити на вібро. Ми ж всі, як без того телефону, як дитина без пустушки. Ну, прямо в храмі щось має статися таке. Ну, щось має не статися, що прямо зараз почнете плакати, і хто будете без цього телефону. І всі ж несуть його в храм. 10 років без телефону ходити, ніхто вас не крав по дорозі. Нічого ж не було. Сьогодні телефона, скажи, нема, більше, чи пенсії. Пенсії нема, нічого, вижив. Телефона мати не шкода. Але ж ми стоїмо, це ми, це ж ми. Але це той час, година, дві, де в тебе диявол благим предлогом краде час на молитву. Але і тут ми виявилися молодці, незважаючи на якісь покуси, ми перебуваємо в молитві, бо не було б цієї молитви, не було б такого розв'язання цієї історії, яка була. Я так це сприймаю. Це моє переконання. Якщо і ви це сприймаєте, нас більше однодумців. Нашими з вами молитвами. Більше, хто менше, може, ми не знаємо. Хто серед тут праведний, не знаємо. Але якщо хоча б один праведник буде в місті, Господь збереже це місто. От що саме важливо. Значить, є праведник, є сенс жити, є сенс вірити в те, що не переможе нас ніщо. Врата Адові церква не одоліє. Ось що повинно бути. Бо коли ти бачиш кінець, ну все, руки опускаються. Бо коли ти бачиш малесеньке підбадьорення, малесенький приклад цього підбадьорення, хочеться жити. От уявіть, якщо в людини хвороба, і йому кажуть, 99% ти помреш. Він каже, а сотик? Є надія. І він так за ту соломинку чіпляється, він так оце лапками починає працювати, як ця жаба якась, пам'ятаєте, да, історію? Сметану молотила лапками, получилося масло, воно вижило і не втопилося. Працював. І оця одна сота дає тобі сенсу жити. Значить, ти будеш жити. І той не тільки сотий випадок, а ця велика історія, яка відбулася, надихає нас до молитви, що ми правимо все робимо, тільки треба не зупинятися. Не зупинятися, продовжувати, жити, не розслаблятися. Навіть питання цієї зарази, яка ще, я б її назвав, політико-медичної зарази, яка ходить, не треба розслаблятися, ще нічого не пройшло. Взагалі, хто його знає? Одна із думок, яка мені дала під час богослужіння, знаєте, так як ви стоїте, я з цим відомим висловом із кінофільма. Хочу сказати, Софія, крою вічка. Пам'ятаєте, це да? Але суть, це все звичка. Як звичка ходити в довгій спідниці, в короткій спідниці, хтось так ходить. Тепер буде стане звичкою ходити в цій масці, воно не повинно нас напрягати. Це одна із одеж. Одна із одежі. Але не це нас повинно напрягати. Ми повинні берегтися всюди і постійно, не в один момент, не місяць, не два. Береженого і Бог береже. Якщо ти зберігаєшся, якщо ти хоронишся, то Господь тобі додатково тебе показує, що Він тебе також береже, Він не створює. Якщо ми кажемо, Господи, помилуй, то і результат Господи помилуй відбувся на мені. Господь помилував нас, не попустив нам цих випробувань, в яких ми сумніву купу народилися, якийсь навіть зневіри моменти. Ну, що б наші голові відбувалося і в серці, важко собі навіть уявити. Але давайте подякуємо Богові, що Він нас милує, любить, чує. А для нас це натхнення. Все, що в молитві попросите, вірте і дасться вам. Ось я вам сьогодні чергово закликаю, щоб ви вірили, в молитві просили все, що вам хочеться. І не тільки просили, і прославляли Бога.
можу сказати йому і дякую. Дякую тобі, Боже, що в мене сталося. Я, наприклад, за це, що відбулося, я дякую Богу. Це теж урок, хто ми, які ми. Це теж лакмусовий папірець. Це хтось страждав там, я імена моїх не знаю, це 13 чоловік людей страждало, щоб нам преподати цей урок. Хіба ми за них не переживали? Звичайно. Хіба це не є небезпека? Так. Ми хочемо, щоб такого не повторювалося, але Господь попускає інколи комусь бути ось цим об'єктом навчання. Щоб бачили, їм ми бажаємо здоров'я тим, хто був в автобусі. Хай це ж теж шокова ситуація. Хай будуть здорові і діти в першу чергу, бо це для них найбільша могла би бути травма. Хай Господь їх береже, ми за них теж у Бога просили. І дорослим травмуватися може будь-хто. Найбільше вони не діти, звичайно, але травмуватися може бути будь-хто із тих пасажирів. Тому давайте побажаємо пасажирам цього автобуса здоров'я. Ми їм подякуємо, що вони своїм терпінням дали можливість ситуації мимо відбутися в такому форматі. Повели б вони себе по-інакше, хто б я знає, який це був урок. Чи не трагічний? Тому за них, хай Господь береже здоров'я, хай милосердний Господь і далі залишається з нами, хай благословляє нас, хай любить нас. Це укріпляє нас у вірі. Я це хочу ще раз наголосити, що побачивши, що нас Бог любить, ми ще більш ревностно повинні відноситися до нашої віри, до нашого християнського життя, до нашої молитви. І ніколи не казати, від мене нічого не залежить. Залежить від тебе. Чи молився ти в цьому храмі, чи не молився, чи великою і сильною ця молитва була, чи слабкою. Була молитва сильною кожного із нас. Тому результат має ось такий позитивний. В кінцевому результаті все вийшло на добре. Тому я вам також дякую парафіянам, які достоюють до кінця служби. До кінця стоять. Слухають, моляться. Я, звичайно, дякую кожному, хто переступив церковний поріг. Але найбільше, звичайно, я дякую, хто достоював до кінця. І отримав благословення. Тому виховуйте і себе праведників, виховуйте тих, хто навколо вас. Підтримуйте, підбадьорюйте. Це нас надихає, що в нас буде все добре. Звичайно, є ще інші варіанти. Окей? Не всі знають, ще раз повторюю. У нас є два варіанти майбутнього. Добре? Так самі собі скажіть, що послати до Бога, так те до вас і повернеться. Тому посилайте до Бога щиру молитву віри, щиру молитву подяки, щиру молитву прославлення Бога. І, звичайно, щиру молитву за себе і за тих, хто навколо нас. Боже благословення, перебуваю з усіма вами. Вітаю з Воскресним днем, гарної всіх погоди. Отримуйте вітамін D і будьте мені здорові.